Я і мої побратими, ми організували цю ходу, цей марш до Дня Незалежності України. Він проводиться у нас в Долині вперше. Хочемо показати, що ветерани, захисники місцевого рівня є, ми нікуди не ділися. Ми такі самі жителі цього регіону, які в тому числі і захищали тут. Це є мирна хода, заявити про себе, про відсвяткувати День Незалежності. Нам уже 29 років. Ми безпосередньо брали участь в захисті цієї незалежності. Хочу привітати своїх земляків, які зараз захищають батьківщину. Це в першу чергу їм щасливої долі, удачі, і щоб Божа благодать на них зійшла, і щоб ангел Божий їх охороняв від ворожих. Від ворожих хвиль і різних напастей. Хлопці, бажаю їм щастя, здоров'я і все найкращого. Хай вам Бог допомагає, щоб ваші діточки і жіночки були здорові. Ми за вас будемо стояти далі і молитися, і Бога просити. Героям слава, хлопці, тримайтеся. Я дякую всім солдатам, що захищають нашу державу. Я дякую своєму татові, який теж захищає нашу країну і нашу державу. Тому я всіх вас вітаю з незалежністю України. Потрібно це робити для того, що про нас забувають. Так само, як було про воїнів-афганців і багато інших людей. Про нас просто забувають, про нас не думають. І не згадують, дехто просто нам деякий час каже, а що у нас війна, ми воюємо. Ну, насправді хочемо показати цим, що ми є, і хай буде, якій би кількості ми не були, але ми є і ми готові до любої ситуації, готові оборонити свою країну далі. Тому ми показуємо, що ми є і будемо, і нікуди не дінемося. Я би хотів привітати наших побратимів, так як ми безпосередньо маємо пряме відношення до незалежності, тому як ми відстоювали її і з 14-го року, не маючи нічого, толком ні зброї, ні обмундирування. Тому я би хотів побажати одного – здоров'я і ще раз здоров'я. Та треба підтримувати Україну, Україна у нас одна. Треба гуртуватися, дружно бути. На мрії, щоб закінчилася поскорше війна. Незалежності України. Зі словом привітання до вашої уваги запрошується голова Долинського об'єднання учасників та інвалідів АТО Гаврин Віталій Ігорович. Слава Україні! Слава! Шановне товариство, саме цей світлий день для нашої неньки – це День Незалежності. Далеко, дуже довго ми йшли. Покоління з поколінням дуже довго йшли, старалися, боролися. Але 29 років тому назад ми цього досягнули. Наші батьки, наші діди за це старалися, за це гинули. Тепер захищаємо ми, наші побратими захищають її також. Я всіх вітаю з цим світлим днем. І хай цей день буде світлий і мирним. Слава Україні! Всечесний Отче, шановна громада, дорогі наші учасники бойових дій. Сьогодні 29-та роковина Дня Незалежності нашої України. Непростий день випав на нашу долю. На жаль, у нас продовжується війна. Так, на щастя, вже більше 10 днів ніхто не загинув. Але війна продовжується. І ворог в будь-яку хвилину
може нагадати про себе своїм підступом, так само, як він зробив це в 2014 році. Наша Україна, доля її складається так, що ми постійно мусимо захищатися. Ми миролюбовий народ. Але ми ніколи не допустимо того, щоб нас нападали. Ми ніколи не падали на коліна і ніколи не впадемо на наші коліна. Ми хочемо миру, але ми знаємо, як тримати зброю. Дорогі ви наші, перш за все, дозвольте передати вам велике вітання від нашої Долинської міської об'єднаної територіальної громади, від всіх людей. І велика вдяка і шана вам за те, що ви робите для нас, захищаючи нашу Україну. Ми стоїмо сьогодні коло пам'ятника борцям за українську державу. Доля така. І ми в черговий раз хочемо схилитися і героям, які колись загинули, і героям, які загинули тепер. Я покладаю ці квіти до цього пам'ятника і схиляюся в журбі за полеглих. На завершення я хочу процитувати вірша нашого долинянина, учасника бойових дій, який написав його після виходу з Іловайського котла. Життєвий галас тих довкола, в ухах шумить гаряча кров, вже хтось сказав останнє слово, а хтось почув валькірії зов. Для когось місце у Вальгалі забронювали вже вороги. Колона близько, за поворотом її чекають вороги. Десь поруч вибух звуків бою. Куди ми їдемо? Ну скажіть, солдати, друже, візьми зброю. Проте він труп, що лиш тремтить. Здалека крик конаючого друга. Та поруч вибухи гранат. Йому потрібна допомога. Та я не Бог, я лиш солдат. Шум бою стих. Залишили змовчання. І гулом голові поразка віддає. Я втратив все. Нема мені спасіння. Та я стою, бо я ще не зламався. Програв мій мозок, не моя душа. І розум мій нікчемний вже здався. Проте надія все спасла життя. Знайшовши вихід, я нарешті вийшов. Життя в своєму тілі я зберіг. Та безліч тих, хто без надії згинув. Ще більше тих, хто із надією погиб. Слава Україні! З 1991 року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою. З ним народження, моя держава, зі святом тебе добрим і святим. Нехай лине завжди тільки добра слава про мою Україну звідусіль. Урочисте зібрання, присвячене Дню прапора та 29-й річниці незалежності України, оголошується відкритим. Слава, і покажем,
Ми повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили. І в мирний час звичайно працював. Не було шаною хвилиною мовчання. Засинаю думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гірцями засіяна земля. Твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим. Повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим. Повертайся додому. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, дорогі наші воїни! Сьогодні день, коли вся церква молилася за ваше здоров'я, за ваші успіхи, і теж молилася за тих, які загинули на полі бою. Ми сьогодні молилися теж за всіх тих, які у свій час віддавали своє життя за Україну. Деколи ми думаємо, що незалежність України просто так дано. Ні. Вона дана була великими зусиллями дуже великої кількості людей, які вмирали за незалежність. І тому ми молилися сьогодні за всіх вас. Тому давайте помолимося сьогодні, що цей день, це не можна сказати, що це святкування, але це є радість, тому що незалежність, дорогенькі мої, це не є дано. Це потрібно постійно її, як ми кажемо, над нею працювати, щоб вона мала успіх, щоб вона мала цю дійсно таку силу, в якій ми можемо відчути красу нашої України. Незалежність – це є постійна праця. Праця над собою, праця над владою і праця влади. І, звичайно, всі наші зусилля повинні прикладені до того, щоб ми здобули ту незалежність і збудували добру українську незалежну державу. Тому давайте спільно помолимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою.
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Богородице, спаси нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Україні! За волю рідного народу ти йшов без страху до кінця. Своє життя поклав в могилу за наше світле майбуття. Ти не чекав, що ворог прийде до тебе в хату на поріг, а взявши руки зброю, для України став, мов, оберіг. Отець Вітольд Левицький подарує вам пісню «Боже, зупини війну». Боже мій, почуй мої слова, ті, що рвуться із грудей. Боже наш, надія все жива, я молю, рятуй своїх дітей. Боже, зупини війну, що йде над рідним краєм. Зупини біду оцю страшну, хай герої не вмирають, хай над ними нати поможи. Мир, любов і перемогу принеси рідною Україну, збережи. Боже, зупини війну, що йде над рідним краєм. Хай герої не вмирають, хай над ними у горі чорні віхоли не б'ють, хай не плачуть гірко матері. Боже, зупини війну, що йде над рідним краєм. Зупини війну оцю страшну, хай герої не вмирають, хай над ними у горі.
зупини війну. Напевне, кожен з нас є щасливий тим, що народився на Галичині. Як ми знаємо, що всі звершення, які здобула Україна, починалися з Галичини. Галичина – це була те місце, де кувалася і народжувалася воля. Тому я хочу сьогодні цей день звитяги подарувати цю пісню «Галичина». Це, звичайно, пісня, яка прославляє нашу Галичину, яка є частиною великої нашої України. Хай нам цьому Господь допоможе. Галичина – дочка України, її троянда запашна, прозорої води перлина, стрімка веселка чарівна. Галичина – широкі далі, п'янки сади, дзвінки гаї, міста і села із кришталю, лани, долини, ручаї. Галичина, тобі судилось віками підставлять плече, щоб знов і знову відродитись в країни із-під тьми ночей. Галичина, п'ємонт країни, одвічний поклик до броні, відроджувач життя родини навщент сплюндрованій землі. Отець Вітольд подарує вам пісню «Галичина». Назвавши